Поехали! До психіатра, ходиш при бабах, на наша Клеопатра не бачила, будь сама собою, все, що хочеш, буде, вийде за тобою, чи не дитя, мане Боже спокій, тільки дитя, за нами цілий світ, тільки дитя, на найвище сотню літ, тільки дитя, за нами цілий світ, за нею стежу тато, падаючи на креслі, право розуміння, приводить до не бач мала, все було не марно, все ще буде добре, все ще буде гарно, тільки ти я, на найвище сотню літ, тільки ти я, за нами цілий світ, тільки ти я, на найвище сотню літ, тільки ти я, за нами цілий світ. Залишайся без слова і без писки. Не давай нікому правувати своє місце. Не бач, мала, все буде з тобою. Бачиш, я тут, я поруч, я з тобою. Тільки ти і я, на найвище сотню літ. Тільки ти і я, за нами цілий світ. Тільки ти і я, на найвище сотню літ. Тільки ти і я, за нами цілий світ. Тільки ти і я, на найвище сотню літ. За нами цілий світ, тільки ти і я, на найвище сотню літ, тільки ти і я, за нами цілий світ, тільки ти і я, на найвище сотню літ, тільки ти і я, за нами цілий світ, тільки ти і я, на найвище сотню літ, тільки ти і я, за нами цілий світ. Дякуємо, дякуємо, Сергій Вікторович. Дякуємо, собаки! Дякуємо вам! Я їх називаю шатани і собака. Козаки! А знаєте? Окей. Козак сестер! У нас є два тейки, окей? І наступний тейк ми хочемо взяти, щоб зробити хаос.